На сьогоднішній день в Миколаїві проживає майже 2500 чорнобильців. Серед них – герої-ліквідатори та члени їхніх сімей. Напередодні 30-ї річниці катастрофи на ЧАЕС міський голова Олександр Сенкевич провів з ними зустріч. Для мене люди, які приймали участь в цій війні з незримим ворогом, точно так же є героєм, як і думаю для багатьох миколаївців. Ще раз хотів би поблагодарити вас за все, що ви зробили, і за те, що, в общем-то, ви робите для нас. На початку зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання тих героїв, яких вже немає. Після цього мер Олександр Сінкевич нагородив почесними грамотами ліквідаторів аварії. Ніхто не думав із нас, якою життя буде через 30 років, через 20 років. Зробили все, що могли, щоб короткий срок захистити не тільки свою країну, не жалея свого здоров'я і, найголовніше, ціною своєї життя. Директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Бондаренко зазначив, що цього року в міському бюджеті передбачено майже 5 мільйонів гривень на соціальну допомогу чорнобильцям. Але виплати не стосуються наймасовішої, другої категорії чорнобильців. Їх в місті майже 1200 осіб. Руководством міста підтримано пропозиція в тому, щоб на сессии городского совета по корректировке бюджета за первое полугодие предусмотреть выплату для этой категории граждан. Город со своей стороны занимается и изыскивает средства максимум для того, чтобы как-то хоть как-то помочь вам в вашей жизни. Дмитро Тьосов, Наталья Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.